Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Поділля Центр». Підсумковий випуск новин четверга, 7 березня. Для вас працюють ведучі Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Чим запам'ятається нам день? Дивіться далі. В обласному центрі розпочали капітальні ремонти прибудинкових територій. Бійці 8-го окремого полку спеціального призначення проходили бойові навчання за стандартами НАТО. У Хмельницькому музеї студії фотомистецтва презентували виставку «Краще з фондів». На вулиці Панаса Мирного, 31, розпочали перший у цьому році капітальний ремонт прибудинкової території в обласному центрі. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, у 2019 році планують капітально відремонтувати 25 дворів. Подробиці в сюжеті Лесі Боровець. З проханням відремонтувати дорогу в дворі мешканці будинку номер 31 по вулиці Панаса Мирного зверталися до депутатів місцевої влади минулі роки 8 разів. У 2018 році члени ініціативної групи знову зробили звернення, розповідає Андрій Лукаревський, який проживає у будинку. Зважаючи на те, що яка тут була обстановка до цього, то воно нітрохи не мішає. Насчет парковки не згоден, а насчет просто паркомісця, тобто, якщо тимчасово, то да. Бо навіть буває під'їхати немає як до під'їзду, бо заставлено все, а так хоч буде трошки розгружений двір. Тендер на благоустрій прибудинкової території 31-го будинку фірма-підрядник виграла у листопаді минулого року. Планують зробити 820 метрів квадратних дороги, 200 квадратів вимощення та 500 метрів квадратних тротуарів, обладнати заїзні кишені для автомобілів, говорить виконроб Володимир Кейлик. Додає, у роботі залучені 10 працівників. Замінюємо вимощення біля будинку, заїзди, робимо нові тротуари, тому що тут немає їх. Ну і стоянки, парковки для машин. Плануємо за місяць зробити, десь до кінця місяця, це до 1 квітня. Об'єкт, де зараз виконують капітальний ремонт, перехідний з минулого року. Тому він став пріоритетним, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Там дуже сильно зношене покриття асфальтобетону, дуже сильно зношена основа, вся тріщина в ямах, вона не дозволяє її ремонтувати латками. Окрім того, дуже вузька сама проїжджа частина, і доволі часто виникали питання, коли запарковані автомобілі не дозволяли проїхати швидким допомогою. Списки об'єктів для проведення ремонтних робіт щороку подають управляючі компанії, які обслуговують будинки. До них звертаються жителі будинків, і їх кількість, за словами Василя Новачка, для звернення неважлива. Фахівцями приміщення комунального господарства здійснюється виїзд на місце і безпосередньо приймається рішення про те, чи її можна відремонтувати поточним ремонтом, чи вона підлягає капітальному. Капітальний ремонт замінюють порти, інколи розширюють проїжджу частину, облаштовують тротуарною доріжкою і повністю оновлюють все покриття. У цьогорічному списку на капітальний ремонт прибудинкових територій 25 об'єктів, на які виділяють 20 мільйонів гривень з місцевого бюджету, розповідає Василь Новачок. Минулого року на капітальний ремонт 30 прибудинкових територій з бюджету міста взяли 30 мільйонів гривень. Леся Боровець, Віктор Кривий, Вероніка Лефар. Новини «Поділля Центр». 19 доріг мають відремонтувати в цьому році в Кам'янці-Подільському. На це витратять понад 9 мільйонів гривень з бюджету міста та субвенції з обласного бюджету, повідомив міський голова Михайло Сімашкевич. За його словами, сьогодні на виконкомі затвердили карту доріг міста. До неї входять проспект Грушевського, Ніжинське та Хмельницьке шосе, провулок Лагерний і вулиці Героїв Небесної Сотні, Лесі Українки, Космонавтів, Пушкінська, Тімірязєва, Драйхмари, Вутіша, Вокзальна, Зарванська, Черняхівського, Довга, Харченка, Патріарха Мстислава, Шевченка та князів Каріатовичів. Стрес-тест по вогневій підготовці в рамках підвищеного курсу за кваліфікацією НАТО «Адванс» здавали воїни-розвідники в обласному центрі. Підготовку проходили бійці підрозділу 8-го окремого полку спеціального призначення Сил спеціальних операцій Збройних сил України, що базується в Хмельницькому. Як відбувалися навчання, дивіться далі. Це заняття бійців Сил спеціальних операцій з вогневої підготовки. Спецпризначенці відпрацьовують заняття з різних положень для ведення вогню. Заняття проводять інструктори НАТО. Сьогодні це просто всі вправи в підсумку, комплекс всі вправи, які ми виконували до цього. Це от сьогодні ми це робили.
Плюс до цього нам додали ще трохи стресу і фізичних навантажень. Їх переповзання, підтягування склада, ну, звичайні фізичні вправи. На початку перед цим, перед стрільбою, потрібно ще було надати домедичну допомогу пацієнту пораненому, накласти джгут. А тоді вже сама стрільба. Для знищення та ураження живої сили противника бійці користуються штатним озброєнням. Під час виконання вогневих занять кожен боєць може як самостійно відпрацьовувати вправи, так і в складі підрозділу, групи. Це так звані двійки і трійки. Найважче, кажуть, давалось пересування. Готувались до нього кілька тижнів. Найвищі показники мають бути. Повинні попасти всі мішені і вкластись в норматив по часу. Точність попадання плюс час. Сам налаштовуєшся дану роботу, яка повинна бути. Ти сам проходиш аналіз в себе. По завершенню вогневої підготовки бійці проходять так званий стрес-тест, де відбувається зріз знань пройденого матеріалу. За словами інструктора НАТО, стрес-тест включає кілька етапів. Швидке пересування по місцевості, що є важким фізичним навантаженням на особистість, разом в подальшому надання медичної допомоги потерпілому, який є пораненим. Він імітує поранення, разом з цим крики, що впливає на психіку людини і чи готова людина працювати в таких важких умовах. Після чого відбувається стрільба щодо ураження живої сили противника у русі, з місця або ж під час переповзання. І на всіх періодах цього кожного військовослужбовця чекають фізичні навантаження. Офіцер групи зв'язків з громадськістю Олег Фугело каже, стрес-тест – це завдання надважкої складності. Даний стрес-тест розрахований на 10-15 хвилин, за який максимальна фізична та психологічна нагрузка йде на військовослужбовця, для того, щоб зрозуміти, чи готові наші бійці виконувати в надскладних умовах свої завдання. Кожен військовослужбовець здає цей стрес-тест. Він надзвичайно важкий, і деякі військовослужбовці можуть не вкластися в даний час. Але це не кінець нашого курсу «Адвансу». І на протязі ще подальших тижнів вони будуть мати можливість наздогнати і відпрацювати ці нормативи, в які вони не вклалися ще раз. Боєць Лукас каже, у іноземних інструкторів є чому повчитися. Вони нам показують деякі нові речі, деякі ми вже з них знали, але загалом вони багато чого цікавого нам дають. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. У хмельницьких тролейбусах з 11 до 17 березня перевірятимуть кількість пасажирів-пільговиків. Робитимуть це, аби підтвердити цифри відшкодування за пільговий проїзд. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Каже, кількість пасажирів-непільговиків у місті зменшується через збільшення приватного транспорту. На березень цього року ми запланували обстеження пасажиропотоку. Чому ми так вирішили? Тому що бачимо, що в місті змінюються тенденції щодо перевезення платних і безоплатних пасажирів. Кількість платних пасажирів в місті зменшується, ми це бачимо по звіту електротрансу. Лише у січні минулого року зменшилася кількість платних пасажирів у порівнянні з січнем минулого року приблизно на 10%. Обстеження проводитимуть працівники міської ради та комунального підприємства, каже Андрій Бондаренко. Та додає, зменшення кількості пасажирів-непільговиків може відобразитися на розвитку електротранспорту у Хмельницькому. Перерахувати безпритульних собак за системою львівського волонтера Віктора Копача планують у Хмельницькому. Про це розповіла начальник відділу благоустрою міста управління житлово-комунального господарства Тетяна Циб. За її словами, рахувати собак будуть волонтери за допомогою спеціального мобільного додатку у певні терміни та у визначених місцях. Це має бути фотофіксація тварини і її коротенький опис. Там зріст, масть, вік, стать. Воно все потім вноситься в електронну базу, обов'язково з фотографією цієї тварини, щоб у подальшому бачили її міграцію і на даний час, де вона перебуває. За словами Тетяни Циб, безпритульних тварин рахуватимуть протягом 3-4 днів. Коли саме почнуть рахувати, чиновниця точної дати не називає, але додає, що повторний підрахунок за системою Копача здійснюється через 1,5-2 роки. Виставку фотографій «Краще з фондів» відкрили сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва.
На заході 33 фотографи представили 55 світлин. Виставку, розповідає директор заходу Віталій Савін, присвятили 10-річчю утворення першого та єдиного музею фотомистецтва в Україні. Подробиці розповість Андрій Гуменний. На цю виставку усі роботи ретельно відбиралися і були розподілені за тематикою, каже директор Хмельницької студії фотомистецтва Віталій Савін. Ми намагалися зробити більш тематичні експозиції. Як ви бачите, на виставці представлена, вся виставка поділена по тематиці. Є стіна, на якій розміщуються пейзажі, є портретна стіна, стіна, де натюрморти, жанрова фотографія, а також фотографія природи. Справжній задум автора можна бачити тільки в друкованому вигляді. Фото – це не тільки пам'ять, а й чудовий спосіб і заробітку. Ділиться член Національної спілки художників України Сергій Аніськов. Ми знімаємо в Україну, але продаємо за кордон. Є поняття шутерсток, якісь масовки, є предметка, якась певна частина. Інша частина є ті заходи, які хочуть, ну, багато людей є там мобільні телефони, айфони, смартфони, які знімають. Але ті, хто петрить, хто розуміють, хто готовий виділяти на це гроші, це та пам'ять, яка залишається як в історії, так і нашим онукам. Хмельничанка Тетяна почала фотографувати в дитинстві. Зараз хоче, аби хобі стало професією. Ну, взагалі, фотоапарат і я – це якби з дитинства, це моє захоплення і задоволення. Я завжди бачу, хочу теж, якби в мене бажання з цим завжди. Якщо ти, неважно, що робиш з любов'ю, це твоє. Якщо ти робиш і тобі тошнить, тікай. Андрій Гуменний, Віктор Кривий, новини Поділі Центр. Хмельницькі гімнасти Олександр Любченко та Маргарита Козловська здобули бронзові медалі чемпіонату України зі спортивної гімнастики в Кропивницькому. Олена Шапорова, тренер чоловічого відділення спортивної гімнастики Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, розповідає, Олександр Любченко, спортсмен 2002 року народження, кандидат майстер спорту, виступав за програмою майстра спорту і бронзу здобув у вправі на коні. За її словами, чоловіча команда Хмельницького вперше виступала серед дорослих та посіла 6-те місце серед 26 команд. Олена Шапорова каже, це кращий результат в чоловічій спортивній гімнастиці за останні 5 років. Маргарита Козловська свою бронзову медаль завоювала в опорному стрибку. Із решти 10 хмельницьких спортсменів та спортсменок, які також виконували вправи на всіх спортивних снарядах, були фіналісти та в призери вони не вийшли. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір о 20:30, тож я з вами не прощаюся. І нагадую, всі наші матеріали ви можете переглядати на Facebook, в мережі YouTube та на нашому офіційному сайті. До побачення!